Рак не обирає. Молодій львів'янці необхідна допомога. У дівчини лімфома. Наразі вона готується до хіміотерапії. Часу обмаль, а коштів потрібно чимало. Сандрі 22. Вона молода і талановита дизайнерка, сповнена ідей і жаги до життя та звершень на майбутнє. Проте у плани тендітної дівчини раптово увірвалася хвороба. Лімфома – це тип злоякісних пухлин, які вражають лімфатичні вузли та інші органи. Аби розпочати лікування дороговартісним препаратом, сім'ї Сандри необхідні сотні тисяч гривень. Більш-менш все стабілізувалося і розуміння того, що все буде добре. Ось зараз ми готуємося до взяття яйцеклітини, тому що порадили лікарі, двоє лікарів, взяти, заморозити яйцеклітину, щоб точно колись, якщо дівчина захоче, завагітніти. Ось. І ми тільки беремо яйцеклітину і зразу їдемо до Києва на пункцію. Родина та близькі вже зібрали частину суми, але наразі невідомо, скільки вливань препарату знадобиться. Вартість однієї дози – понад 100 тисяч гривень. Дівчина не полишає надію на те, що зможе побороти хворобу. Допомагають їй у цій боротьбі найрідніші. Я думаю, що через тиждень часу ми вже будемо в Києві, бо нема часу чекати. Ми всі можемо зробити так, аби заповітне бажання Сандри, бажання жити, творити, любити і допомагати здійснилося. Моя донька творча така особистість, вона закінчила університет як архітектор, так, спеціальність, але вона дизайнер. Фрілансер. Вона любить щось творити. Допомогти легко. Достатньо кілька натискань на кнопки і кілька гривень, аби зробити добру справу. Пам'ятайте, безкорисливе добро завжди повертається сторицею. Олена Кордоба, Андрій Борисов. Час новин. 5 канал. Львів.